Дорогу у Криворізькому та Запорізькому напрямках відкрили для проїзду. Протяжність дороги – 18 кілометрів. Південний обхід міста Дніпро через негоду перекрили вранці 11 лютого. О 13:30, коли прибрали снігові замети, рух транспорту вже дозволили. Далі там продовжують слідкувати за ситуацією та за тим, щоб на трасі не збиралося багато води. Мокрий сніг та сильні пориви вітру спіткали переважно центральну та північну частини області. У службі із надзвичайних ситуацій повідомляють, станом на 14-ту годину виїздів рятувальників було 13. Допомагали машинам, що застрягли на дорогах. На 12 лютого штормове попередження по області не оголошують, проте передбачають дощ, мокрий сніг та ожеледь. Буде спостерігатися зниження температури вночі і потім плюсова температура в день. Тому на трасах може ще підмерзати, тому вкрай уважно водії, особливо ті, які перевозять важковаговий груз, обережно рухайтесь складними ділянками дороги і враховуйте, що може підмерзати і може бути ожеледь.